Одинадцятикласник Тернопільської школи-ліцею номер 6 Арсен Романів йде до свого навчального закладу, щоб зареєструватися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Каже, обрав англійську мову. Решта пробних ЗНО, які можна буде пройти онлайн, я вирішив пройти вдома з дотриманням всіх часових лімітів, щоб відтворити атмосферу. Це випробування тренування до основного ЗНО, така підготовка. Потрібно просто зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти у Івано-Франківський відділ. І на цьому сайті ми можемо просто зареєструватися. Потрібно просто ввести свої особисті дані і згодом оплатити пробне ЗНО. Одинадцятикласниця Софія Папірянська реєструється на пробне ЗНО через телефон. Каже, участь у пробному тестуванні бере, щоб підготуватися до основної сесії. Оскільки цьогоріч ми можемо обрати лише один предмет для пробного ЗНО, але я після кількох днів роздумів я вирішила обрати предмет математику, тому що для мене він є найважливішим. Все, що потрібно ввести, це свої персональні дані, а уся інформація прийде уже нам на пошту. Я не переживаю, оскільки це лише моя можливість спробувати свої сили, і я це роблю лише для себе. За словами відповідального за ЗНО на Тернопільщині Юрія Шайнюка, на вибір учасників є 12 предметів. Вартість одного предмету – 216 гривень. Українська мова, або українська мова і література, або математика, історія України, фізика, хімія, біологія, географія та одна із іноземних мов з чотирьох з переліку. Після того, як кожен зареєструється, йому буде створена персональна сторінка на сайті, вхід у яку він зможе отримати за відповідним кодом і паролем. Той, хто зможе зареєструватися на пробне тестування, оплатити вартість цього одного тестування, зможе завантажити зошити з будь-якого іншого предмету бланки відповіді і вдома собі попрацювати з тими решту тестами. Юрій Шайнюк розповів, пробне зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться 10 квітня. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.